Я прийшла, що вони рекорд, щоб бути здорова. Семирічна Варвара прийшла на плановий профілактичний огляд до дитячої лікарні. Зазвичай медичну довідку для школи мама дівчинки бере заздалегідь. Цього року довелося чекати послаблення карантинних норм. Саме відновлення планових медичних оглядів школярів стало першим кроком виходу з карантину Прилуцької дитячої лікарні. На момент 1 вересня усі дітки повинні мати заповнену довідку форма 086, яка вказує на стан здоров'я дитини. Уже зараз можна розпочинати проходити медичні огляди, але знову кожна дитина розглядається індивідуально. По віковим нормам, по хронічним захворюванням, необхідність, потреба до спеціалістів, чи були аналізи в цьому році. Цю роботу проводить, знову ж таки, лікар, з яким заключена декларація. Перше, що повинні зробити батьки, це звернутися до свого лікаря в телефонному режимі, отримують всі рекомендації, отримують направлення і потім записуються, якщо є потреба, до вузьких спеціалістів. Наразі лікарями чітко розроблені графіки вакцинації дітей. Планові прививки батьки також мають попередньо узгоджувати з сімейними лікарями-педіатрами. Кожен лікар з медичною сестрою переглядає, планує вакцинацію всіх діток і викликає їх на певний час і певний день. Якщо хтось із батьків турбується, зв'язуємося в телефонному режимі з своїм лікарем чи медичною сестрою, вам нададуть всю інформацію щодо вакцинації. На особливому контролі у сімейних лікарів – майбутні першокласники. Тут обов'язково витримати строки вакцинації. Для того, щоб відвакцинувати дітей, потрібно термін не менше одного місяця, тому що період між вакцинацією зберігається. Поки літній період, батьки можуть встигнути зробити цю вакцинацію, і в період карантину менше контакту з дітьми, дітки не так хворіють. Тому акцентую увагу саме батьків шестирічок, звертаємося до свого лікаря в телефонному режимі з приводу вакцинації. Аби убезпечити відвідувачів дитячої лікарні, ще у перший тиждень карантину у медичному закладі був обладнаний кабінет-ізолятор. Маленьких пацієнтів з ознаками застуди приймали саме тут. Черговий лікар в кабінеті-ізоляторі із тильної сторони поліклінічного відділення продовжує чергування по змінах. Тобто там буде вестися прийом всіх гострих хворих діток з температурою, гострі ГРВІ, висипи, все. Звертаємося через ізолятор. На сьогодні керівництво дитячої лікарні прийняло рішення про постійне функціонування кабінету ізолятору. Саме це приміщення має окремий вхід, який ми побачили. Тут всі засоби індивідуального захисту, дезінфектори. Саме тут ми приймаємо хворих. Тут черговий лікар постійно знаходиться, який позмінно. Тут ми так само робимо експрес-тести при необхідності, набираємо мазочки ПЛР, якщо в цьому є необхідність, контактних осіб. Дане приміщення постійно дезінфікується, постійно включається бактерицидна лампа. Цим ми дотримуємося інфекційного контролю і убезпечуємо і себе, і своїх маленьких пацієнтів від можливого зараження чи реінфекції. Незважаючи на послаблення карантину і зняття деяких обмежень у медичному закладі, у Прилуцькій дитячій лікарні пильно слідкують за дотриманням встановлених санітарних вимог. Вхід у лікарню тільки у захисних масках. Для всіх відвідувачів обов'язковий температурний скринінг. У кожному кабінеті в наявності дезінфікуючі засоби. На першому поверсі біля регістратури встановлено прилад бактерицидної дії.